Всем привет из Нью-Йорка, и сегодня я иду на Ukraine Festival, который проводит Украинская католическая церковь Святого Георгия. И как всегда при проведении таких мероприятий, часть улицы перекрывается полицией для безопасности находящихся здесь людей. Копа-копа, приниченько, у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонка, рано вранці поводу. Морозе розривали, ріка лине чорня, є дівчина в саду, я одервала. Морозе розривали, ріка лине чорня, є дівчина в саду, я одервала. Вийшла дівчинонка, рано вранці воду. Знаю, дівчинонька, чим я тебе очі, що я вчора і з вечора скрасу тебе тарілки. Морозе розривали, ріка лине чорня, є дівчина в саду, я одервала. Морозе розривали, ріка лине чорня, є дівчина в саду, я одервала. Вона ростом невеличка, ще вода не ансамбль барвінок з міста Бамброк. Музика.
душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну мене крали, та полі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий йде до перемог, за рідну Україну з нами слава й Бог. Іди ворожу з мого дому, не пробачим слами тут нікому. Виросте пшениця, соняшник і мак, за свободу і волю, дякую козак. Волю з волю, хай нам сили Боже, віра з нами, правда переможе. Рану зараз ти останній стих, герої не вмирають, живіші за живих. Війна, геть війна, це моя весна 22. Геть війна, я вільна, стоп війна. З нами Бог, буде перемога! Слава Україні! Я хочу запросити Габріель Івасюк для виконання пісні «Гуцулка Ксеню». Прошу, підтримаємо його бурхливими аплодисментами. Next, for the performance of the song «Гуцулка Ксеня», I want to invite to the stage Gabriel Ivasuk. Please welcome them with warm applause. І слова поки
Я первый раз присутствовал на таком интересном фестивале в Нью-Йорке, который был организован и основан на национальных и культурных традициях Украины. На это событие пришло очень много людей, чтобы поддержать Украину и посмотреть интересное и красивое выступление различных музыкальных коллективов. Здесь также была организована своеобразная выставка-продажа, на которой можно было купить различные национальные сувениры, украшения и даже попробовать настоящие украинские варенички. Это мероприятие проходит на East 7th Street между 2 и 1 Avenue. We'll be right back.
Бач, який експромт, це не було заплановане. А хлопці, хлопці, теж ходять, хлопці. Прийшла 7-8. Ну звідки в тебе ті чари? І я без тебе в сім'ї у полоні печалі. Може десь в ліса ти чар зілля шукала. Сонце руку знайшла і мене щарувала. Щарувала? Всі разом! Твоє чистая вода, твоє бистрая мура синій. Молодці! Браво, браво! Та ні, дівчата, та ми на зетку не відпустимо. Будьте з нами, будь ласка.